Опа! Це що за підстава? Уже 1 червня два супертяжі можуть розіграти чемпіонський пояс, що належить Олександру Усику. Хто вони такі і як так вийшло? Український боксер готується битися з Кубратом Пулєвим. Чого чекати від цього поєдинку та інших сутичок вікенду? Вихідні загалом мають бути насиченими боксом. В основному увага буде прикута до Вегасу, де Amazon Prime дебютує в ролі транслятора боксу. А на T-Mobile Arena ми побачимо 5 чемпіонських боїв. У майн-івенті син Кості Дзю зіткнеться з Себастьяном Фундорою. На кону два титули – WBO та WBC. Насправді, пара непередбачувана, адже обидва боксери готувалися до інших противників. Але все змінилося за 2 тижні до івенту. Як не прикро, але слід визнати, що Тім Дзю вміє боксувати. Так, він ніколи не бився з такими шпалами, але нічого екстраординарного Фундора не запропонує Дзю. Думаю, Тім переможе. А далі Кроуфорд. У цьому ж карді Роландо Ромеро буде захищати пояс WBA в суперлегкій вазі проти Ісаака Круза. Тут нема чого довго хороводити. Круз – дуже класний боксер, який програв лише Джервонті по очках і ще разок на старті кар'єри. Так би мовити, не рахується. Агресія, жорсткий удар, своєчасність атак. Мені подобається цей хлопець. А от Роллі, ну це геть не впопад. Дуже брудний боєць, що сумнівно здобув свій титул. І я пропускаю, що втратить його вже цієї суботи. Скоріше навіть достроково. Ерісланді Лара проти Майкла Зарафи за пояс WBA в середній вазі. Абсолютно не цікавий для мене бій, адже в 40 років від Лари ти багато не чекаєш. Я взагалі тільки не зрозумів, що він іще не закінчив. Трошки в шоці. Я офігів, Валера. Останні 2 роки він іще й був поза рингом, тому що кубинець покаже зараз у 40, можна лише гадати. Але чи є він андердогом? Адже Зарафа хоч і був активним, але перемагав боксерів середньої руки і лише в Австралії. Обидва виїзні поєдинки в кар'єрі програв. Загалом середня вага зараз так собі, тому така пара і сходиться в битві за титули. Найважливіше для нас – це виступ Сергія Богачука. Українець проведе поєдинок за пояс тимчасового чемпіона WBC проти Брайана Мендози в другій напівсередній. Хоча мав Сергій битися за повноцінного чемпіона. Цю ситуацію ми детально розбирали на основному каналі, тому раджу подивитися там та дізнатися, чому українця кинули. На жаль. І ще одним титульним протистоянням цього вечора стане зустріч Хуліо Сезара Мартінеса та Анхеліно Кордови. На кону ремінь WBC у флайвейті. Все, що можна сказати про інтерес до цього бою, подивіться на цю фантастичну прес-конференцію. Сильно. Якщо ви хочете повболівати за Сергія та подивитися весь кард-шоу у Вегасі, я підкажу, де це можна зробити в день бою, 30 березня. Оперативна інфа буде в моєму телеграм-каналі Діденко Про Бокс, тому залітайте за QR-кодом або за посиланням в описі. Свій перший серйозний іспит Ігор Шавадзуцький впевнено склав на 2. Українець минулої весни зміг дожити лише до 3-го раунду в бою з Мартіном Баколі. Цього разу суперник менш грізний, але теж фаворит. У Софії Ігор позмагається з Кубратом Пулєвим. Не те, щоби дуже загрозливим нокаутером, але надзвичайно досвідченим бійцем, який по плану готувався на цю дату. Натомість є питання щодо форми українського Халка. На минулий поєдинок він показав на вагах 138 кілограмів, що майже рекорд для нього при стабільних 125. Чи зможе він витримати бодай середній темп 10-раундового бою, зважаючи, що виходить на короткому повідомленні, не знаю. Повага за те, що прийняв виклик, але буде тяжко проти Пулєва, якого будуть підтримувати місцеві фанати. На кону, до речі, буде стояти пояс WBA International. Тайсон Ф'юрі робить усе, аби не зникати з наших радарів. Циганський король активно висвітлює свою підготовку до бою за Абсолюта. От, до прикладу, фотка з підписом. І ще одна спарна сесія з хлопцями та батьком-ведмедем. А от Тайсон працює на лапах з тим ведмедем. Виглядає прям так собі. З таким тренером шанси на перемогу українця тільки зростають. А ви що скажете про такі тренування? Пишіть у коментах, як вам. 18 травня ми, сподіваюся, подивимося бій за Абсолюта в хевівейті між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. На кону цього протистояння стоятимуть абсолютно всі пояси. Але вже за 2 тижні один із них, скоріше за все, знайде нового свого власника. Справа в тім, що на бій за Абсолюта всі боксерські союзи відкликали свої претензії претендентів. Але тільки на один поєдинок, не на реванш. IBF, до прикладу, збирається відразу ж зобов'язати новоспеченого Абсолюта боксувати зі своїм обов'язковим претендентом. А ним є хорват Філіп Хргович. Але Абсолют відмовиться від такої ідеї, бо за контрактом передбачений другий поєдинок між Усиком та Ф'юрі. Тому вже за кілька днів після головного
одного бою пояс IBF має стати вакантним. Однак ненадовго. Поки що неофіційно, але з ймовірністю в 90%, 1 червня зустрінуться той таки Хергович і Даніель Дюбуа. І саме ця пара має розіграти між собою титул IBF. До кандидатури хорвата запитань менше. Він є першим номером в рейтингу організації, тому заслужив. Але Динаміт не найбільш очевидний кандидат на чемпіонський бій. Є Джошуа, який вищив рейтингу і видав серію з 4 перемог після поразок Усику. Однак я не сумніваюся, що Ентоні свій шанс ще отримає. Скоріше за все, він та його промоутер Едді Хьорн хочуть побачити бій між Херговичем та Дюбуа. А вже потім виходити на переможця цієї пари. І в AJ таке право, скоріше за все, буде. Але попереджу, давайте не робити зраду з того, що IBF зніме пояс з Абсолюта Хевівейту. Я в цьому нічого критичного не бачу. Як на мене, це навіть адекватна політика боксерського органу. Поки що особисто в моїх очах IBF є найбільш прозорим союзом. Вони не бояться забирати поясу Абсолюта, бо також захищають права свого претендента. Вони так само позбавили поясу Теренса Кроуфорда після перемоги над Ерлом Спенсом, бо є претендент Джарон Еніс. З того, що я чув у боксерських колах, IBF дійсно прозора і рівно віддалено ставиться до всіх у формуванні своїх рейтингів. Чого не скажеш, наприклад, про WBC? Найбільш значуща боксерська організація іноді забагато дозволяє своїм чемпіонам або ставить якісь дуже дивні місця в рейтингах, до прикладу Френсіс Нгану. Або ж є кейси, коли просто роками чемпіони не захищають свій чемпіонський статус і не дають дорогу нормальним претендентам, як це відбувалося з братами Чарло. Ну або Тайсон Ф'юрі. Це взагалі унікум. Востаннє він проводив адекватний захист аж 2 роки тому проти Діліана Вайта, який був обов'язковим претендентом. Після ж бій з Дереком Чисорою, який нагадував Славуту з дідового гаража. Красиво стоїть, швидко не рухається, більше бухтить, ніж їде. Раритет. А ще ганьба проти Френсіса Нгану задля заробляння грошей. Хіба такого чемпіона хоче бачити громадськість? Тому головне – стати Абсолютом. А довго цей статус утримувати майже нереально. Та й не треба. Історія не завжди запам'ятає лише одного Абсолюта в еру 4 поясів. В цій епосі. В останньому ролику Олександр Усик пригадує, за що хоче жорстко накидати Берінчику. Схоже, що ви пропустили цей відос, тому виправляйтеся. Він доступний за підказкою.